Українські народні прислів'я. Нащо й клад, якщо в сім'ї лад? На сонці тепло, а біля матері добре. Птах радіє весні, а дитя – матері. Яке коріння, таке й насіння. Усяка пташка своє гніздо має. Усяк правду знає, та не всяк про неї дбає. Заздрощі добра не навчать. Згода будує, а не згода руйнує. Берися дружно, не буде сутужно. За праве діло стій сміло. Треба нахилитися, щоб із криниці води напитися. Очам страшно, а руки зроблять. Що вміти, того за поясом не носити. Як хочеш шити, то перш вузлика зав'яжи. Землю красить сонце, а людину – праця.